Війна для родини Альбіни, як і для всіх мешканців Луганської області, розпочалася ще 8 років тому. Перше молоде подружжя вимушено було залишати свою домівку у 2014-му. Але тоді вони трималися один за одного. Зараз це набагато складніше, бо в сім'ї з'явилися діти. Своїх батьків Альбіна нещодавно поховала, а батьки чоловіка не в змозі через стан здоров'я подолати довгий шлях. Після того, як к нам прилетів солдат на огород, мы решили, что мы больше не можем рисковать своими жизнями, особенно жизнями детей, потому что первый раз мы убегали от войны без детей. На эту войну, конечно, убивать страшнее, потому что уже 2 дітей, и ты боишься больше за них. Попасна постійно перебувала під ворожими обстрілами. Гуманітарну допомогу, каже Альбіна, у місто не пускали. Людей ворог тримав під страхом смерті цілодобово. І ми сиділи в убежище 10 дней, пока там был свет пару дней, было хорошо. Потом выключили свет, перебили отопление, в котельное попали. И мы остались без света, без газа, без воды. Люди готовили на улице. Все, что люди брали с собой, то у нас и было. Кто каши, кто шо. Единственное, когда поначалу было очень приятно, местные, кто рядом жил, у кого была корова, приносили, знали, что есть детки, и приносили домашнее молоко, потому что его даже в магазине негде было купить. Останньою краплиною став обвал частини будівлі, у підвалі якої ховалися люди. Было очень страшно, очень было страшно. И когда ты не имеешь права плакать, потому что рядом с тобой дети, чтобы они не пугались, и моя дочь, которой 5 лет. Марина, мама, успокойся, все хорошо будет. И считала, что гараж бомбили. 1 раз, 2 раза, 3 раза. Это ребенок 5 лет успокаивал меня, взрослую женщину. Треба було прийняти непросте рішення. Голова родини залишився опікуватися літніми батьками, а жінка з донькою та дворічним сином зважилася виїхати з міста. За всі ці дні всі вибирались в основному утром, тому що утром якесь було затишье. Вони їли, видимо, вони теж відпочивали в це время. 5 часов утра, 6 часов. В це время люди самі на свій риск і страх вибирали з міста. Альбіна зі ще 2 родинами з Попасної знайшла прихисток на території Раївської громади у затишних будиночках бази відпочинку, який місцевий підприємець надав вимушеним переселенцям безкоштовно й опікується, щоб його гостям було тепло, смачно, а головне – спокійно. Швидко реагують на потреби родини з маленькими дітьми волонтерські групи, доставляючи засоби гігієни, дитяче харчування тощо. Спасибо такому доброму чоловіку, Николаю Дмитрійовичу, который не знает нам, по словам наших знакомых тетёли, принял нас здесь просто. Обогрели помещение, мы приехали, нам натопили баню, мы покупались. Практически за месяц мы не мылись. Нас встретили очень хорошо, нам хорошо тут детям бегать. И хоть они первые дни вообще не могли в дом загнать, потому что столько они сидели без движения в этом подвале, как взрослые, потому что понимали, видать, тоже вот сидели и просто сидели. Багато за чим жалкує пані Альбіна. І за затишним будинком, в який стільки душі було вкладено. Не вистачає їй тепла рідних людей. І так хотілося б забрати фотографії своїх діточок, коли вони були зовсім крихітками. Не залишилася на пам'ять жодної. Все осталось там. Життя осталось там. Поділилось все на до і після. Тепер ти розумієш, що, як раніше, життя вже не буде ніколи. Жива історія війни. Цього не можна забути, цього не можна простити.